Виробники не вказують на них дані щодо парапроникності, а також цікавить, які шпаклівки, фарби та шпалери потрібно використовувати для цього. Для парапроникності стін, багато разів я вже казав, що важлива не лише властивість парапроникності, але і таке поняття, як гігроскопічність, сорбція, тому що це саме ті властивості матеріалів, котрі дозволяють регулювати вологу. Від того, що у вас пара зайшла в стінку, сконденсувалася або зайшла частково за рахунок властивості гігроскопічності, волога залишилась в стінах, частково вона вийшла, і через вентиляцію виводиться. От, ісходячи з цього, ми обираємо, як я сказав, ґрунтовки силіконові, силікатні, латексні, фарби силіконові, силікат силіконові, латексні. Так, вони не чисто силіконові, латексні, вони з домішками акрилу, але все ж таки з задаванням латексу парапроникність покращується. Шпалери. Шпалери – це бумажні, одна-двошарові, і також тканіві шпалери. Тобто, якщо ви хочете більш крутий ремонт, можете звернути увагу на тканіві шпалери, але обирайте малюнки з вертикальними смужечками. Чому? Тому що коли у вас вертикальні смужечки і ви клеїте обої, шпалери, то вони гарно виглядають. А якщо у вас буде ритмічний малюнок або якийсь горизонтальний малюнок, тканіві шпалери все ж таки трошки тягнуться. І тягнуться вони не під час наклеювання, а під час виробництва. І виходить так, що коли ви будете клеїти два полотна поряд, тут у вас буде співпадати, а потім потрошку, потрошку, потрошку малюнок буде з'їжджати. Тому обирайте нерітмічний малюнок. По довжині більш-менш нормально. От по горизонталі обої, от за рахунок того, що тягнуться при виробництві, малюнок може збиватися. Це саме стосується і от таких от малюнків, дрібні квіточки якихось там, от такого плану. Ілі будьте готові, що у вас малюнок буде роз'їжджатися. Значить, зазвичай, коли ми от клеїли тканіві обої, ми попереджали замовників і клеїли, щоб на рівні очей, тобто це от 1200, да, там 1800 десь. От щоб на рівні очей, тут малюнок більш-менш співпадав. Ну, а далі він вже йде розбіжка. Це тканіве обоє, нічого не поробиш. Вінілове, вспінений вініл не підходить, на жаль.